Вже зближається година, сонце ясне вже заходить. Чорна зрада і зміна кроком Юди пильно бродить. До вечері всі сідають, хочеться в грудях серце крає. Дари Божі споживають, а Христос так промовляє. Вже недовго буду з вами, злоба людська раду радить. Кажу тими ось словами, що один з вас мене зрадить. А потому тихий смирний став всі ноги умивати. Опираєсь Петро вірний, а Христос почав навчати. Поміж вами хто голосить, смиренні на всі части, світла вирі ідіть радо, а в годині лютої страсти не лякайся, Боже стадо. Я Отця з небес умовляю, Він у поміч вам поспіє. Я хоча й вас покидаю, та не тратьте ви надії. Хліб святий бере у руки, це моє є тіло, каже. Тіло, що посеред муки в гробі задля многих ляже. І з вином піднявши чашу, кров моя то повідає, що за вічну долю вашу на хресті ся проливає. А святий Йоанн на груди Спаса голову впирає, а вже зрада в серці Юди міру повну прибирає. Хильцем уже відходить, серцю криє злобу вражу. І з жидами вже сягодить, я його вам днесь покажу. Спасе милий світа, Пане, Ти ж нас хочеш полишити, що ж ся з нами всіми стане, хто ж буде нас боронити. О, прости нам всякі зради, що сповняєм їх гріхами.
раз.